Ще до перших сонячних променів біля центрального міського військомату зібралася сила селена людей. Хто з повітряними кульками та посмішками, а хто ледве стримує сльози. Близькі та друзі прийшли сюди, аби провести на строкову службу 30 юних новобранців. Кого сьогодні проводжаєте в армію? Сина. Григорій Володимирович його звуть. Вище образування в його. Закінчив він на юриста. Я побажаю, щоб він вернувся додому живий, здоровий. І нормальна служба там його була. Відправляємо мого кума, сина. Це мій хрещенник, да. Олег, його звати, відправляємо. Я, чесно кажучи, пишаюся, що він такий у нас. Хочу побажати йому здоров'я, хорошої служби. А доки люди не знаходять собі місця від хвилювання, в актовому залі військкомату вже зібралися майбутні солдати. Призовники центрально-городського та Криворізького районів для відправки на обласний збірний пункт зібрані. Крім традиційних напутніх слів від районної влади та військовослужбовців запасу, вперше від початку бойових дій на Сході криворізьких строковиків прийшли провести ветерани АТО. Свій перший подвиг ви вже завершили. Ви знаходитесь тут. Ви не спрятались, не відкупились, не уїхали, не убежали. Родина позвала, і ви чесно йдете виконувати свою мужську роботу, виконувати свій воїнський долг. Спасибо вам за це. Приказ всім повернутися живими і здоровими. Тим часом рідні новобранці вже вишикувались коло воріт у живий коридор. Побачити своїх близьких та найкращих друзів востаннє перед тривалою розлукою хлопці змогли лише крізь вікно автобуса. Всеволод Прокоф'єв, Олексій Правицький. Програма «Місто».